впевнені, що земельна реформа реально пройде парламент? Я не сумніваюся. Ну, просто я 3 роки в цій історії вже, я знаю... Я навіть бачила ваш пост, де ви зловтішаєтеся, що ваші противники вже зникли з політичної арени. Не зникли, Каплін, просто вони в Раді немає, може вони ще всі. Ті, які просто вас там дуже сильно критикували, влаштовували різні кампанії проти вас. Ви розумієте, якщо мене критикували, казали, от ти якби подонок, але по таким-то причинам. Раз, два, три, чотири. Ну, а ти, вони казали, ну ти подонок, тому що ти подонок. Ну, це неправильно. Тому що ти хочеш продати там українську землю. Я не хочу продати українську землю, я хочу просто дати право людям вільно розпоряджатися своєю землею. В земельній історії я не сумніваюся, що це позитивна історія глобальна буде раз. Друге, що вона пройде в парламенті. Мій прогноз там 240+. Можемо з вами побитися по закладу. Угу. Ні, ну просто от цей такий затягнутий розгляд, він в плюс працює, владі вдасться домовитися з багатьма, чи в мінус? Я вважаю, що це в мінус. Я вважаю, що затягнутий розгляд це не є питання земельної реформи, це є в тому числі питання іншої проблеми. Якої? Дивіться, у нас є, якщо ви подивитесь, коли земельний закон розглядався там четвер, було винесено лише 2 питання. Закон про обіг землі і друге закон про банки. Ну, це Приватбанк і все, що з цим зв'язано. От я вважаю, що Приватбанк це є більш глобальна проблема нині, ну, скажімо так, дискусійна. Закон дискусійний. Ну, проблема дискусійна. Ну, проблема зрозуміло, що дискусійна, а сам закон ви... А закон, дивіться, ну, закон, треба ще 2 складові розглядати, що історія зв'язана просто з Приватбанком, там є частина закону, щоб не унеможливити повернення Приватбанку. Це, послухайте, це закон про унеможливлення повернення Приватбанку, який гарантує повернення 2 мільярдів Коломойському. Дивіться, там, якби це так було, то можна було б голосувати хоч зараз. Там глобально, дивіться, там є частина, що про Приватбанк, і далі є частина про створення мегарегулятора в вигляді Національного банку і доповнення різних його повноважень. І от якби поєднання цих 2 речей зробило, що цей закон зараз непрохідний. Угу. В тому вигляді, в якому він був поданий. Тому моя точка зору, що земельна реформа, в тому числі там різні причини, але я вважаю, що вона затягується, в тому числі тому, що немає рішення. Немає політичного рішення по Приватбанку? Дивіться, він, ну там не проста ж історія, да? Ну, я би якби робив, там для мене вона дуже проста, тому що в мене там немає історії взаємостосунків там з Ігорем Валерійовичем Коломойським. І ви не залежите від рейтингів, які формує вам канал? Дивіться, в мене взагалі немає залежності від рейтингів. Ну, я, по-перше, не дуже відома людина, тобто в мене рейтинг там завжди плюс-мінус 0, да? То якось я з цим живу, існую. Ще рік тому політичну партію створювали. Да. Ну, але дивіться, ну це ж я жив в ілюзіях, що я можу, що я комусь потрібний, да? Зараз вже в історії, що в принципі якби всі самі за себе. Так от, я не залежу від політичних якихось рейтингів, мені якби в цьому плані легше. Да? Але зрозуміло, враховуючи якби всі моменти, всі нюанси, всі там все, да, це непросте рішення, по якому поки що немає фінального сценарію, що треба робити. Тому я вважаю, що але з точки моя зору, я інколи помиляюся.